коли я пишу писанку, то мені щось так якось відрано. Наша прабабка, вона дуже писала писанки, потім бабушка вже писала писанки, моя мама писала тьоті, було 5 тьотів, всі писали. Ми пишемо писаночку. Ну то ми що, хочемо і жито, щоб вона була житом, це життя, да, пшениця, це пишно, щоб була. Думати про хороше. А погано не думати, бо воно само якось лізе, то погане. І написали писанки, спекли пасочку. Там собі що хочете ви думаєте? І коника, і цапка, і курочку. І собі кладете в кошечок. Ви поклали не їжу, а поклали добро і мир на небі. Бережіть добро. Добро, його треба дуже берегти і дуже шанувати. Ми його не бачимо. Но воно є. А де воно є? В наших душах. У мене все є. Ану, ви мене спитайтеся, щось може вам... То в мене є. Воно є там, всередині. Ощадбанк. Мій банк. Моя країна.